33-річний житель Лисичанська Павло Борокас – колишній курець з 10-річним стажем. Втім, чоловік вже 6 років як кинув палити. А все завдяки випадковості. Ми друзями поїхали на рибалку, це було 6 лютого. І так трапилося, що в моїй компанії були усі ті друзі, які не палять. А я забув купити цигарок. Так Павло цілу добу прожив без цигарок. Наступного дня чоловік вирішив не повертатися до шкідливої звички. Тяги до нікотину організм Павла не відчував. Тож він взяв усю волю в кулак і більше жодного разу не закурив. Кинути це зовсім не важко, якщо просто захотіти це. Це не те, що прям необхідність якась. Це треба просто зрозуміти. Медики та психологи запевняють, кинути палити може кожен, незалежно від віку та стажу куріння. Головне – бажання та впертість. І перший крок, який потрібно зробити у цьому напрямку – визнати залежність від шкідливої звички. Якщо ми признаємося собі, що ми зависимі, то ми розуміємо, що ми раби цієї залежності. Хто управляє нашою життю? Я управляю життю або моя залежність? Да, компанія, яка випускає ці сигарети. Ще один із дієвих способів – знайти собі однодумця. І коли рука потягнеться за цигаркою, краще набрати друга та поспілкуватися з ним. А от до поширеного методу заміни куріння, наприклад, цукерками, психологи радять ставитися з обережністю, аби це не призвело до іншої залежності. Куріння на чисто фізичному рівні – це сосання, да? Тому конфетку ми сосемо, сигарету ми сосемо, як в раннім дитинстві малыши сосуть маму і успокаюються. Ну, это может привести к другой зависимости. Пищевой от зла. Сахар – это тоже своего рода наркотик. Людям, які палять менше 5 років, може стати в нагоді фінансовий стимул. Наприклад, відкладати гроші, які вони витрачають на цигарки. Зазвичай за рік збирається кругленька сума, якої вистачає на відпочинок навіть за кордоном. Як би там не було, втім людина має зрозуміти, чарівної пігулки від залежності не існує. Лікарські засоби – це лише допоміжні речовини. Найдієвіший спосіб – повний контроль над собою.